Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми поговоримо про ситуацію з дорогами в Дніпропетровській області. Сьогодні в наших гостях Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Олександре, вас вітаємо. Доброго дня. А як тримаєте експлуатацію доріг в області? З початком військових дій у нас всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Тобто всі 2827 кілометрів, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг, а це державні дороги, це національні, міжнародні, регіональні та територіальні, всі в проїзному стані. Виключення є, бо ці виключення вони регулюються військовими. Саме військові сьогодні ставлять обмеження щодо доріг і вводять пропускні заходи. Тобто пункти перевірки документів. Тому окреме питання – це до цих пунктів. У нас блокпості, пункти перевірки документів облаштовані знаками. Будь ласка, приділяйте цьому увагу, рухаючись у темну пору часу, бо дуже велика кількість, коли люди, на жаль, влітають в ці блоки, а саме вночі. У нас встановлені дорожні знаки і знижуйте швидкість, будь ласка, бо це тимчасове рішення, але ж нехтувати правилами безпеки теж не стоїть. Ну і перед блокпостами ми традиційно ж вимикаємо дальнє світло, включаємо світло в салон. Є саме перелік заходів, які були введені на пунктах перевірки документів. Вони регулюються військовими, національною поліцією. Тому ці правила всім відомі. І я думаю, що час на це є вже вивчити, бо всі ми їздимо цими дорогами. Звісно, щодо все ж експлуатації, не будемо говорити точні ділянки, але як багато ділянок все ж в області експлуатуєте, там якісь роботи робляться? Дивні. Зараз ми проводимо роботи виключно в рамках експлуатації. Тобто це проведення поточно дрібного ямкового ремонту. Будівництва зараз у нас немає. Є відновлення доріг, тобто тимчасові проїзди, які ми готуємо. Ямковий ремонт ми проводимо роботи. Ну і все, поки йде військові дії, ми обмежили свої дії тільки в рамках експлуатації доріг. Як багато ямкового ремонту? У нас на балансі 2827 кілометрів доріг, з них 1417 кілометрів – це тільки територіальних доріг. Це саме ті дороги, які єднають невеликі міста, обласні міста. Тобто це дороги, які ми достатньо приділяємо уваги. На жаль, фінансування у нас обмежене, тому треба з порозумінням відноситися саме до того, що ми не можемо зараз зробити в тих об'ємах роботи, які ми планували. На цей рік ми планували майже 500 кілометрів відремонтувати капітальним ремонтом, поточно дрібним ремонтом. Це роботи, коли ми знімаємо верхній шар асфальтобетону і укріпляємо основу дорожнього полотна і перестилаємо асфальт. Але, на жаль, цих робот зараз ми провести не можемо. Виключно ямковий ремонт. Ямковий – це, можна так сказати, тимчасове рішення для того, щоб забезпечити проїзд саме в містах нашої області. Бо Дніпропетровська область стала саме хабом для України і для внутрішньопереміщених осіб. Бо з початку військових дій у нас через наші дороги було евакуйовано дуже велика кількість населення. Це і Харківська область, і Запорізька область, і Херсонська область, і Луганська, і Донецька. У нас дорога є М-30. Ми в минулому році її відкривали, повністю відремонтували та відкривали в Україні. Тобто її загальна протяжність по Україні складає 1400 кілометрів. По Дніпропетровській області її протяжність 299 кілометрів. Саме велика ділянка. Ми її в минулому році повністю відремонтували і вона отримала індекс М-30. Тобто дорога єдності, яка до 30-річчя незалежності країни отримала індекс 30. І вона в цьому році, на жаль, з військовими діями, вона підтвердила свою назву «Дорога єдності». Саме цією дорогою у нас була дуже велика кількість евакуйованих осіб. Тобто вона проходить від границі Донецької області до границі Кіровоградської області, далі йде на Умань і на захід країни. І повністю ця дорога, от ми бачили, коли колони рухалися, вона була вільна, вона дійсно з'єднала декілька
тисяч, майже більше мільйонів людей, які змогли евакуатися, безпечно евакуатися цією дорогою. Олександре, скажіть, будь ласка, чи готуєтеся вже до зими та як? Так, зима у нас вже, ми підготувалися до зими, тобто у нас заготовлена дорожня техніка, це КДМ, комбіновані дорожні машини, підрядні організації вже отримали завдання, підготували до зими експлуатацію цих автомобілів, підготовлено посипний матеріал, не в повному обсязі, будуть обмеження, але ж ми до зими готові. Тобто з наступанням несприятливих погодних умов ми теж будемо працювати по розчищенню наших доріг від снігу та ожеледиці. Чи бережемо ми дороги? Можна вже відзвітувати, що у нас в минулому році ми запланували, в цьому ми планували вже відкривати ВІМ. Це системи, які дозволяють в Русі зважити автівки, грузові автівки, які рухаються нашими дорогами. В цьому році, от ми на минулому тижні, вони вже готові були десь процентів на 99, тож можна сказати, там тільки документально треба було оформити роботи і на деяких містах там невелика кількість. Не будемо повністю розкривати, що ми там, які роботи проводили. Але ж в цьому році ми запланували, вже один відкрили, а запланували відкрити два Weighty Motion. Тобто всього у нас в Дніпропетровській області їх буде три працювати. Це один у напрямку Кривого Рогу, це пам'ятник Бику, тобто такий знак, можна так сказати, орієнтир. Там стоїть у нас система, яка в минулому році ми її відкрили, Weighty Motion, тобто система, яка взваж в Русі грузові автівки. Як це працює? Це авто рухається в колоні, її не треба зупиняти, тобто Трансбезпека вже не зупиняє авто. Воно в автоматичному режимі зважує і надсилає сигнал до компетентних органів, які вже виписують протоколи, якщо є порушення у вазі. У нас встановлені обмеження щодо руху на дорогах. В цьому році ми не вводили обмеження по температурі, бо ми розуміємо, що зараз у нас велика кількість авто рухається по не тільки Дніпропетровщині, по країні, і вводити якісь обмеження ще додаткові вже Укравтодор в цьому плані не вводив обмеження. І система автоматичного контролю, вона вже працює. Друга у нас система автоматичного контролю, яку ми відкрили, це в напрямку П'ятихаток. Тобто це границя Кіровоградської області. Там у нас на минулому тижні ми вже відкрили цю Weighty Motion, ввели в експлуатацію. І плануємо ще третю, це напрямку Павлограду, тобто виїзд із міста. І таким чином ми перекриваємо системами, перекриваємо автоматично зваженням, перекриваємо місто Дніпро. Чому це важливо? Що, по-перше, у нас є обмеження щодо ваги автівок, які рухаються. І збереження доріг, воно лежить саме за водіями. Бо ми в минулому році, позаминулому році багато працювали саме над будівництвом. І збереження цих доріг теж важливо, бо руйнація доріг проходить саме тому, що деякі перевізники, вони нехтують правилами перевозки вантажів. І контролювати цей контроль по вантажу, він дозволяє зберегти саме дороги. Бо зараз у нас велике були навантаження на бюджет, саме на відновлення тих споруд і тих доріг на звільнених територіях. І не треба ще додатково навантажувати, руйнуючи наші дороги, тим, що ви перегружаєте свою вантажівку. Ви заробляєте, це таке закликання до перевізників, ви копійки майже там заробляєте на перевозках, але ж руйнація доріг, вона можна порахувати несколько мільйонів проходить після того, як ви проїдете з перегрузом, проїдете по дорозі. Повне відновлення доріг не зрозуміло, коли буде, звісно, через те, що в країні війна, і звісно, чому ж не зрозуміло? Будуть. Зрозуміло, після перемоги, а вона вже після у нас перемоги, вона вже у нас вже скоро буде перемога. Однак буде багато роботи на відбудовування, і важливо все ж зберігати дороги вже зараз. Я правильно розумію, тобто коли ВІМ фіксує порушення ваги, то автоматично куди це саме цей штраф приходить, документ? Окремо, як працює ця система?
Коли автотранспорт рухається через систему, він непомітно навіть для неї проїжджає дорогою, в дорожньому полотні вмонтовані ваги автоматичні, які важать цю вантажівку, яка проїхала, і стоїть система контролю, яка фотографує номерний знак, фотографію водія і определяє габарити транспорту, який проїхав. І все в електронному вигляді по захищеним протоколам направляється до Укртрансбезпеки, які вже дивляться і виписують фізично, виписують паперовий штраф перевізнику, який порушив правила перевозки вантажу по державній дорозі. І як дізнається ця людина, що вона ж порушила правила і в неї є це порушення? Як Укртрансбезпека фізично передає по, я не знаю, в офіс цього саме підприємства? За ким зареєстрований транспорт, бо це більше питання до Укртрансбезпеки. Наше питання – це утримання саме цих в працюючому стані, утримання системи. А питання штрафів і виписування цих штрафів, а також чи має вони дозвіл, бо деякі автомобілі, вони попередньо звертаються з негабаритами. Якщо вони провозять цей негабарит, вони оплачують додаткову плату за перевоз негабаритного вантажу державними дорогами. Да, і на це в них є дозвіл. І якщо цей дозвіл в них вже є, то це фіксується також, система фіксує порушення, але ж немає порушення тому, що додатково вони вже сплатили за те, що вони проїхали з перевантажом по державній дорозі. Ця схема узгоджується з поліцією, з нами, з службою автомобільних доріг. І після того, як вона узгоджена, вже має перевізник змогу рухатись з негабаритом. Ну, тобто там окрема процедура, яку треба пройти. Всі перевізники, вони її знають, вони звертаються до, як правильно, ті перевізники, які дотримуються закону, а ті порушники, які не дотримуються закону, вони будуть отримувати штрафи. А штрафи зараз дуже великі. Ну, власне, детальніше роз'яснення ми отримуємо від Укртрансбезпеки, пізніше з ними зв'яжемося. А наостанок питання, як наразі працює служба, в тому числі займається благодійними заходами, волонтерством? Ми не тільки зараз займаємося експлуатацією доріг, а знайшли так спосіб, як допомагати ЗСУ. Не тільки в умовах, в межах нашої роботи, а ще й додатково. Тобто організували збір коштів. Ми проводили декілька заходів. Укравтодор взагалі по Україні більше 20 заходів провів по збору коштів на фонд «Повертайся живим». Ми в Дніпропетровській області теж провели два заходи таких. Це у нас була виставка «Уламки Росії», ми так її назвали, де ми показували обломки від ракет, якими вражає сьогодні Росія, вражає нашу інфраструктуру. Це ті самі ракети, які попадали і в наші дороги, бо у нас працюють підрядні організації, і, на жаль, бувають такі випадки, коли уламки ракети падають і на дороги. І ці знахідки ми показували на території нашої служби. На що ми звертали увагу, це на якість тих уламків, які ми знаходили. Тобто нам деякі уламки представляли себе блоки керування з цих ракет. Ну, це застарілі блоки, які вже не виготовляються, в світі вже років 40, можна так сказати. Бо досі Росія ще виготовляє ці блоки керування і називає їх сучасними передовими. Ми побачили, що там стоїть ще опір, це такий пристрій, да, який ще керамічний, тобто його вже, можна сказати, можна знайти в музеї, але досі бачиш маркерування, там стоїть, що це виготовлено 2 роки тому. Вони досі виготовляють те, що вже в світі вважається застарілим. Тобто ми розуміємо рівень того обладнання, яке є в Росії, на жаль, яка сьогодні обстрілює наші території. І збір всіх коштів, які ми проводили на цьому заході, ми донатили, і хто приходив на захід, донатили до фонду «Повертайся живим». Можна вже сказати, анонсувати, що заходи ми провели –
збіри коштів, зараз підраховується остаточна кількість, скільки було собрано коштів, і потім буде куплятися до військових, тобто фонд буде передавати до військових прилади. Ну, ми планували, що це буде тепловізор, але ж фонд же сам обирає саме те, що потрібно військовим на сьогодення. Так, бо вони мають можливості купляти і зброю, і купляти обладнання. Ну, це їм вже більш для них же більше вони знають, що потрібно зараз військовим саме на передовій для нашої перемоги. Дякую вам, Олександре. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про ситуацію з дорогами, а зокрема те, що скоро так ще більше працюватимуть ВІМи. Це такі системи зважування великогабаритного транспорту у Русі. Тож, будь ласка, давайте берегти наші дороги і ставитися до цього відповідально. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».